стислий зміст першої дії. У Пекіні вночі хвилюється натовп. Мандарин оголошує імператорський указ. Турандот, дочка сина неба, стане дружиною принца, який розгадає три її загадки. Хто помилиться хоча б раз, буде страчено. У юрбі з'являється Тимур, сліпий татарський цар, який втратив державу, і його вірна рабиня Лю. Натовп ледве не розчавив їх, але на допомогу прийшов юнак, принц Калаф. Татарський цар впізнає у ньому свого сина, якого вважав загиблим. Лю щаслива, бо вона давно, але безнадійно кохає принца. Поява в імператорській ложі Турандот обпалює серце Калафа. Він зачарований її красою. Тимур благає сина не піддаватися пристрасті і оминути вірну смерть. Три царських міністри в масках – Пінг, Понг і Панг – теж прагнуть утримати Калафа від фатального кроку, але марно. Принц б'є тричі у гонг, перед ним відкриваються ворота царського палацу. Oh, no!
Серця трьох міністрів сповнені недобрими перечуттями про падіння могутністю імперії. Площа перед палацом. На троні сидить недосяжний син неба, імператор Китаю. Він відмовляє Калафа від випробувань, але той не відступає. Калаф має розгадати три загадки. Турандот переказує йому легенду. Колись завойовник, який прийшов здалеку, силою оволодів її прабабусею, китайською принцесою, а потім жорстоко її вбив. За це Турандот мстить всім чоловікам-чужземцям. Принц, врешті, відгадує всі загадки. Турандот з жахом звертається до батька, аби він порушив слово і врятував її від чужеземця, але імператор відповідає, що його слово священне. Калаф не хоче, щоб Турандот стала його дружиною поза власним бажанням. Він пропонує принцесі свою загадку. Якщо до світанку Турандот дізнається ім'я принца, тоді він згоден померти. Oh, no.
У Пекіні ніхто не спить. Усі шукають відповідь на загадку. Три міністри спокушають Калафа, пропонуючи йому любов, коштовності і славу, але той відмовляється. Принц хоче ще раз побачити Турандот. Тим часом схопили Тимура і Лю. Рабиня зізнається, що знає ім'я принца, але не називає його. Турандот вимагає смерті Лю. Нещасна невільниця заколює себе. Похоронна процесія проводжає тіло Лю, залишаючи принца і Турандот наодинці. Калаф раптом обіймає і цілує принцесу. Пристрасний поцілунок розтоплює її крижане серце. Світає, принц розкриває своє ім'я. Він Калаф, син царя Тимура. Біля палацу щаслива Турандот повідомляє імператору, що знає ім'я принца та буде його дружиною. Народ бажає щастя закоханим.
Дякую.